початку ми проклеїмо контур всього нашого виробу. Частинку робимо, будемо робити вже наші інші елементи, які відрізняються. Завершуємо на куточку і там відрізаємо. Так розпочинає урок директорка школи іконописи Юлія Неліна. Жінка каже, у роботі використовують смужки кольорового паперу. Вони мають бути інших кольорів, світліші за контур. З них виготовляють внутрішні деталі. Давайте краще візьмемо центральне це коло. Так, воно цікаве. І від нього потім відштовхнемося цими поверхами. Тоді нам потрібен не один колір, нам потрібно три. У техніці квілінгу смужку паперу звивають у щільну спіраль. Внутрішні деталі накручуються на інструмент. Далі з них формують або коло, або трикутник, або встановлюють подетально всередину згідно малюнку так, щоб вона приклеїлась до листка. Для цього склеюють смужку із коротких стрічок різних кольорів. Учасниця майстер-класу Інна Наумова каже, не знала про таку техніку, тому прийшла спробувати. На перший погляд, можу сказати, воно виглядало нібито важко, але тут все, в принципі, зрозуміло. Головне – наробити правильні кілечки і створити самостійно собі форму, яку я хочу, чи яка підходить до конкретного малюнку. Ну, на майбутнє, може, зроблю також якусь чудову, цікаву ідею, якусь картину. Я вже питала, можна навіть, як не вміючи, може, хто не вміє малювати ікони, можна створити з паперу образ там Ісуса Христа, наприклад. Викладачка школи іконопису Ольга Войтюк каже, майже завершила свою роботу. Розповідає, що добираючи кольори і виготовляючи дрібні деталі, над своєю роботою пропрацювала 10 годин. Взагалі-то спочатку думала, що це дуже швидко робиться і невеличка робота, я її швидко зроблю. Але тут справа в тому, що кожен елемент треба скручувати, потім гарно посадити на клей, так, щоб він міцно тримався, і це займає досить багато часу. Цікавість в тому, що тут можна проявити власну творчість, саме підбором різних відтінків, різних форм і кольорів. У металі техніку квілінг використовували при виготовленні ікон в старовину, розповідає директорка школи іконопису Юлія Неліна. Її використовували священнослужителі скручуванням позолоти і виготовляли з них з цієї техніки рамки, орнаменти. В самому іконописі вона почала використовуватися ще з 1200 року священнослужителями. Вони використовували позолоту для того, щоб оформити рамку. Ікона прикрашена технікою квілінг, але там використовується метал. За словами Юлії Неліної, за допомогою техніки квілінг можна виготовляти як ікони, так і святкові листівки чи подарунки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.